Всім привіт! Чим можна займатися на карантині, щоб було весело і на канікулах? От таку маску ми робили. Ну, то ми раніше ще на канікулах робили зимніх, так? Да? Із воска. Якщо буде цікаво, а ну, Ілона, покажися, щоб видно було, що то твоя маска. Очі там ще не закінчені і ще будуть туди ціплятися. Ой, секунду. Прикріпимо. Ой, не можу прикріпити. Коротше, очі туди будуть вставлятися. Вот так. Знизу. Ну давай сама, ну прикріпи. Вот так. І в очей буде радужка, і буде око як настояще. А ну покажи, яке в тебе око, покліпай. Вот такі будуть. Може, голубі просто зробимо. Ні. Вії приклеїмо, волосечко зробимо, і позатонуємо личко, і буде як настояща Ілонка. Зробимо воскову фігурку. Кому буде цікаво? І бровки. І бровки, да, такі красиві. Кому буде цікаво, ми вам знімемо. А все ми робили Ельзу нашу. От такі в неї губи. І ще там, правда, не... Так, а ну я до освітлення поставлю. Не видно всіх. Ой, не видно погано освітлення. Треба ще почистити все білоє. Там дуже багато треба робити. Кому цікаво, ми зробимо окремо відео. Пишіть нам. Так, що ми роблю? Так, спеціально для молнарів Шоні і Шоні. Ти, Мініни, чим ви все займаєте вдома? Будь ласка, special for you. Так, малюю. От що малюю. Так, раз, так, два, три, оп, все воск ще там, чотири, це більше, вона туди не влізає. А, це Єлизавета малювала із такої фотографії, але зараз покажу, що там у неї вийшло. Чекай, мама знімає. Добре. От їй не подобається волосся. Напишіть, що волосся красиві, хай закінчить роботу, бо не можна лишати роботу посеред дороги, щоб валялася. Треба її оформити, поставити в рамочку, подарувати комусь. Так що, пишіть Ельзі, наймалює. Вона молодець. Так, це ще не зовсім закінчено. Тут ще треба буде проробити. Так, і тут. Так що карантин у нас продовжується надовго. Ага. Да, бумага в нас все закінчиться. Да, фарби закінчаться. Що будемо робити? Вже скоро в нас альбом закінчиться, на якому малювати. Ага. І ми купимо нові краски. Купимо, коли магазини відкриють. Ага. Так, добре. Все, всім привіт, не скучайте, малюйте, кому що цікаво, ага. Пишіть в коментарях, і ми будемо знімати відео. Сердечко. Сердечко вам, сердечко, так. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. А ну покажіть. Всім пока-пока. Пока-пока-пока.